цілюще джерело святого цілителя Пантелеймона, що на Воловеччині вже сотні років лікує від різних недуг. Це цілюще джерело відоме своїми лікувальними властивостями ще з 18 століття. Ще в ті часи люди приходили до нього, щоб зцілитися. Пили воду з нього, омивалися, і воно приносило користь, лікувальні властивості були, тоді його стали відомі ще з тих часів. За словами сільського голови, існує навіть переказ, що сюди лікуватися приходив сам імператор Австро-Угорщини Франц Йосиф, у якого були проблеми із суглобами. Існує багато легенд про це цілюще джерело. Одне з них таке, що колись в цьому селі було 16 дворів, і був один такий заможний селянин, у якого служив наймит десь із бідних, далеких, віддалених гірських сіл. Наймит хворів якимись такими невиліковними в той час хворобами, що в нього по всьому тілі були виразки по обличчю. І коли він тут уже ночував біля цього цілющого джерела, він омивався і пив воду з цього джерела. Коли він через кілька днів знайшов овець і повернувся в село, то його ніхто не міг пізнати. Так подіяла на нього ця вода. За радянських часів джерело було запущено. Аби доступ до води зробити більш доступним та комфортним, ще у 2010 році територію навколо почали облагороджувати. Таку ідею священника підтримала і громада села. До оновлення долучились майже усі місцеві. Це в нас доволі новий туристичний об'єкт, і не дивлячись на те, що освячений він був у 2010 році, над його рекламою ми почали працювати приблизно десь 2 роки тому. Ми зробили фотографії, виставили на сторінці у Фейсбук. У нас була роздрукована книжка про Головецький район, де описано вже саме джерело. Тут на території також облагородили невеличкий басейн. Сюди декілька разів на рік приходять скупатися місцеві, а також гості села. Аби відчути чарівні властивості води, потрібно тричі в неї зануритись. Вода у цьому невеличкому басейні цілий рік тримається не вище 5 градусів. Та така температура не налякала і оператора телеканалу «М-Студіо», який також вирішив оздоровитися. Вода холодна, звісно, дуже класно. З кожним роком про цілюще джерело дізнається все більше людей. Аби оздоровитися, сюди приїздять з різних куточків Закарпаття та України.